А відповідаючи на ваші критичні зауваження, дуже шкода, що ваш колега вже пішов. А процитую свого колишнього пластового виховника, який тут зараз є присутній в залі, який в одному з своїх, будучи ще послом канадським, скоментував таку річ. Ви знаєте, українці, якщо поставили собі за ціль 100% реформи, якщо вони отримали тільки 98, то це вже повний провал. У мене таке враження, що кум з кумом зійшлися, понарікали, стало їм краще, пішли додому. От якесь таке, в мене таке враження, що генетично в нас закладено, ми мусимо понарікати. Колеги, ми, я насправді до вашого колеги зараз звертаюся, який вже, на жаль, пішов. За нього це мій напарник. Добре. Він сказав про те, що ми не відбили, а так само, а нібито вони були погано зорганізовані. От давайте беремо трошечки на себе відповідальність. В позитивному сенсі. Ми відбили. І ми зупинили. Те, що казали нам всі наші західні партнери, що Київ мав за 3 дні впасти, ну, перепрошую, пройшло 2 роки. І навіть не близько. Через те, що Росія погано зорганізована? Чи, може, в цьому таки трошечки є нашої заслуги? Так чуть-чуть. І, можливо, точно в освіті також, тому що освіта формує особистість. Тепер, ви запитали мене конкретне питання. Дивіться, я з величезною повагою ставлюся до всього, що ви робите, в тому числі найважливіше до вашого фонду. Ви запитали мене 5 конкретних речей, я вам відповідаю 5 конкретних речей. Гарно прозвучало стосовно того, що ціль бакалаврату є соціалізація і формування особистості. Я би дуже хотів, щоб ми зрозуміли, що ціль бакалаврату не є підготовка до ринку праці у всіх університетах, хоча в деяких має бути. Відповідно, перша річ нам треба розділити на 2 типи університетів, як мінімум. Це частина нашої європеїзації. Мабуть, треба і 3-й тип, і 4-й, і 5-й, але так грубо сказати, ті, які працюють на ринок праці, ті, які працюють на формування особистості. Це перша така відмінність, яка має бути. Ті, які формують... Тому що бакалаврат є формування особистості в першу чергу, на мою думку, ми прийняли цього року, дуже дякую за в цьому випадку, 300, якщо не помиляюся, 9 голосів в парламенті, закон про індивідуальні освітні траєкторії. На мою думку, це просто це закон, який змінює повністю все у освіті, але він буде еволюційно це змінювати. Це не буде раптова зміна. Це зміна про те, що раптом студент отримує суб'єктність. Від його вибору залежить його траєкторія. Не структурована програма, як було дотепер, де купа обов'язкових курсів, я почув, вже вам мікрофон забрали, але ви говорили за трудове навчання, якщо не помиляюся, чи за щось таке, техніку безпеки. Та? Цього вже немає давно, але є програми, які базуються на структурованих курсах. Від цього ми еволюційно відходимо. Це означає, що ми формуємо ринок предметів, конкуренцію предметів всередині в закладі. Це друга річ. Третя річ. Для того, щоб була конкуренція всередині в закладі, заклад має бути великий. Бо інакше, якщо він маленький, то нема конкуренції. Тому що мало студентів, мало викладачів, мало вибору. Заклад має бути більший. Відповідно, ми маємо дійти до модернізації нашої мережі, де мінімальна кількість студентів має бути як мінімум 10 тисяч. Чи це відходить для всіх закладів? Очевидно, ні. Консерваторія 10 тисяч не має жодного сенсу. Приєднювати консерваторію до університету Шевченка теж не має жодного сенсу. Будуть маленькі заклади, але ми маємо укрупнювати систему. Це третя річ. Четверта річ, яка була сказана пані Наталією, дуже дякую за це. В нас, я переконаний, я буду це дуже часто повторювати. У нас класний бакалаврат, який передає знання. Нас ніяка магістратура. Нас просто по системі, я розумію, що зараз мене пишуть, і це завтра будуть там цитувати по всіх фейсбуках і так далі, але те, що потрібно нам зараз найбільше розвивати, це магістерський рівень. Він не може вже більше бути 5-6 курсом. Це окремий рівень вищої освіти. І нічого поганого немає в тому, щоб зробити паузу між бакалавратом і магістратурою. Це навіть добре. Ну і п'ята річ. Це аспірантський рівень. Я останніх 12 років працюю над тим, щоб в нас, вибачте, нарешті поховати кандидата наук і всередині в системі освіти, щоб в нас появився зрозумілий для світу доктора філософії.
Скільки в мене сміялися, що це буде? Доктор філософії з філософії? Це цитата мого тут цього мого сусіда, який мене висміював в цей час. Вибачте, у нас хороші відносини, але не завжди. Доктор філософії – це сутнісно інший підхід до підготовки науковця. І чому це важливо? Тому що рейтинги, про які ви згадали, на 70% світові рейтинги не базуються на працевлаштуванні. Вони не базуються на якості освіти. 70% Times Higher Education, Shanghai Rating, QS, вони всі базуються на науковому доробку. А хто робить науковий доробок? Тільки не кажіть мені 50-літній професор. Він тільки бере те, що роблять його аспіранти, і записує в книжку. А реальні доробки роблять аспіранти. Що нам потрібно? Нам потрібно так інвестувати в науковців. Чи це зараз можливо робити? Ні. Чому? Бо аспірантура в нас перетворилася в повну профанацію. Що треба робити? Я вам назвав 5 речей. Дякую.